Вітаю вас, друзі, як завжди, ці політікаві розмови з важливими людьми або важливі з цікавими. Сьогодні, безумовно, буде одна з таких, тому наш сьогодні просто дуже крутий гість. От, напевно, той момент, коли ти радієш, що ти працюєш на радіо. Чому? Тому що ти іноді можеш до себе запросити тих людей, які дійсно створили українське радіо в найкращих його варіанті, люди, яких ти слухав. Ладно, це поганий розклад, не можна так говорити, типу, я вас слухав ще в дитинстві, зразу так. Так не можна такого говорити. Тому я такого казати не буду, хоча це правда. Бо нашого нинішнього гостя я ще чув на одній легендарній радіостанції, яка називалась Music Radio. Ну і багато, звичайно, слухаю зараз, коли мені везе бути, так сказати, поруч з радіостанцією в той момент, коли вона в ефірі. І я впевнений, що ви точно цей голос чули, якщо ви хоч іноді вмикаєте будь-яке радіо. Ну і плюс ця людина, напевно, робить зараз, я б сказав, найкраще ранкове, хай на мене не образяться колеги з Радіо Київ, але все-таки найкраще ранкове радіошоу під назвою Come Together. Ну, в общем, я думаю, ви вже зрозуміли, що мова йде про пані Соню Сотник. Добрий день, пані Соня. Рада вітати, Богдане. І от на рахунок пані Соня, це, знаєш, це таке щось літературне. Я старався. У мене є колега, він проходив навчання військове у Британії, і ми його називаємо тепер Сер Костік. От, і він Сер Костік. Він називає мене Леді Соня. Це от пані Соня, це десь приблизно, знаєш, такий оксюморон, як і Леді Соня. Сер Костік, Сир Костік, да, забавно звучить. Є таке. Хорошо, Сир Костік. Ну, успіху пану Костіку, в будь-якому разі це найважливіше. Повторюсь, велика честь, що ви у мене в ефірі, ніколи б раніше не повірив, що таке можливо, але це може бути. От в чому плюс роботи журналіста, іноді заради таких моментів. Я думаю, що ми з вами розпочнемо. Напевно, давайте одразу з найважливішого про ваш оцей дуже крутий волонтерський проект під назвою «На шапку», якому, слава Богу, навіть мені вдалося, скільки ми, один чи два рази у вас? Ну, вже двічі. Двічі забрали участь. Так. Дуже дякую, дуже крута історія. Ну, а потім у нас є дуже багато про що говорити. Блін, тобто не можна казати пані Соня, так? Да? Та Соня. Просто Соня. Розказуйте. Скажи, мені здається, що це вже для тебе був третій раз шапки. Мені здається, що колись у 18-му році ми гукнули на День міста Торецьк. А, це ще в 15-му році було, так? І в 15-му році, так. Це ще до історичного матеріалізму було. Так, і це було дуже щемно, тому що складно було тоді зібрати музичну команду, яка б поїхала отак. Раз і помчала на Турецьк, тому що був день звільнення міста, і для них було дуже важливо, щоб українські музиканти приїхали. Так що та шапка – це от така, напевно, історія, де ти можеш подзвонити просто музиканту і сказати: «Друже, ти можеш зіграти безкоштовно, без нічого, і таким чином зібрати кошти на хорошу справу». І музиканти мені кажуть: «Так». А якщо... які то кажуть «ні»? Є. Я записую. У мене є чорна, я називаюся чорна книжечка. От, я туди записую, хто прогулює шапку, і хто мені каже «ні». Ну, це ясно, що є причини об'єктивні, гастролі, графіки. Це, слава Богу, що в українських пані музикантів є гастролі і графіки. Ви от розумієте тепер, як цей ефір буде називатися? Як? Чорна книжка. Чорна книжка. Соня Сотник. Та-та-та. Ну, дякую. Ні, за але назву, є, знаєш, якісь такі невмотивовані, нахабні відмови. А, наприклад, ну, я жартую завжди, коли мені пишуть: «Мені не цікаво», я кажу: «Зато правда». От, кажу: «Дякую за щирість і за правду». Ну, тобто це нормально. Ну, слухай, у всіх там свої. Цікаво, можливо, брати участь в якихось великих, помпезних концертах, які приносять великі кошти. І окей, все супер, я розумію. Головне, щоб музиканти збирали, а все решта це вже таке. Де вони збирають, який майданчик вони вибирають, це вже їхня там справа смаку, мені здається. Отже, це «На шапку», ваш проект, він існує, ну, по великому рахунку, це серія благодійних концертів, які ви організовуєте, де ви збираєте кошти там для різноманітних підрозділів, але по великому рахунку цьому проекту вже 10 років. Так, у нас, ну, от буде якраз сезон, і це буде 10-й сезон, ми відкриємо, і... Я нещодавно намагалася порахувати, ну, близько цифри, так, хочеться... Ну, звісно. Ну, більше, ніж 300 команд зіграли. І зібрали ми за останні два роки, я думаю, що 3 мільйони, 3-4 мільйони. От зараз ми будемо закривати цей рік, а це буде, напевно, 4 мільйони. А за попередні роки до повномасштабного вторгнення, я думаю, десь близько мільйона.
От. Ну це, якщо говорити, ми ж тільки влітку тоді грали, зараз ми вже постійно, а тоді тільки влітку. Це дуже круто. І хто підбирає команди? Як ви, ну так, для щоб люди розуміли? Я, одноосібно. Угу. Я. Я підбираю команди, я з ними зв'язуюся, у мене з ними адміністративна вся... Адміністративка на мені, от реклама на мені, все на мені. От, і я дуже дякую клубу. І головка на пані і на піар-менеджерах, так? Дуже дякую, коли хтось допомагає, дуже дякую клубам, які безкоштовно надають нам майданчик і всю апаратуру, і своїх звукорежисерів, які теж працюють. Це вже на алкоголі заробляють. Так, безумовно, це таке, знаєш, взаємовигідна співпраця. Всі розуміють, чого ми там і для чого ми їм потрібні. От я, до речі, хотів спитати, ну, чесно скажу, по власному досвіду, ну, ми з моїм колективом теж, ми от, не те, щоб ми не робимо благодійні, ми постійно mm-hmm. робимо, просто, от, чесно кажучи, я от, іноді от, мені здається, що більш ефективно зробити якийсь онлайн-збір саме, чи ще щось, тому що сам концерт, от мені іноді здається, що я набагато менше зберу на концерті, ніж зберу там на якийсь, от, ну, от, не знаю, якийсь аукціон чи щось. Mm-hmm. Це досі ефективно чи ні? От саме на живих концертах збирати кошти, ну, за вашим досвідом. Шапка – це не просто збір коштів. Mm-hmm. Через те, що це проєкт, який іде щотижня, можна місяць, там, через місяць або раз на півроку. Щотижня. Копійочка до копійочки, копійочка до копійочки. Складається там за місяць якась більш-менш пристойна сума. Це перше. По-друге, це місце для тих людей, які зневірилися. Угу. Їм треба повернутися в коло і побачити просто навколо нормальних, здорових людей. Обійнятися, поспілкуватися. Знаєш, це таке, що щотижневе місце сили, куди всі приходять, збираються і розуміють, що о, ще не все так погано. Є місця, де можна. Ми, знаєш, я б дуже хотіла, щоб до нас побільше приходило, ненавиджу це слово, переселенців, які приїжджають в Київ і їм немає куди піти. Тобто в них немає кола спілкування, в них немає, вони не розуміють, що робити. Оскільки в нас вхід безкоштовний і може прийти хто завгодно. І ми раді цьому, то це, мені здається, має стати таким осередком прийняття всередину. Тому що так це і було. Це були концерти, перш за все, для переселенців, коли все починалося. Коли почався Крим, Донбас, коли всі в шльопках тікали. Тому що ти знаєш, ти пам'ятаєш цей величезний волонтерський центр на Фролівській, де були всі таке теж місце, куди кияни приносили все, і звідки всі розносили по домівках своїх нових вже якісь елементарні речі. Тому це такий, знаєш, громадський простір. Це не концерт тут головний. Угу. Це громадська історія, яка, мені здається, має бути в кожному районі, в кожному будинку. І чим більше таких буде історій, невеличких, ком'юніті таких класних, міських, тим буде краще. А які, ну от задам питання, тобто, чи є якісь плани не те, що реорганізовувати, а ще ж якось його там розвивати? В що воно має вилитись? Чи воно, коли закінчиться там ця ітерація війни, на шапку відійде? Чи воно щось інше буде? Ну, мрія взагалі перепинити проект на шапку. Ну, просто припинити його, щоб нам ніколи не потрібна була ніяка історія з благодійністю, щоб ми більше не збирали ні на що кошти, щоб держава закривала всі питання, або меценати, або... як називається їх, наші багаті люди, які відкривали фонди там і так далі, тому подібне. Але, ну, поки що так не працює. Мені здається, що це має, знаєш, масштабуватися в якусь... Ми не маємо манія грандіозу, там, знаєш, збирати стадіон на шапку. Це не моя історія. Чому? Ну, тому що мені треба все контролювати. Мені треба контролювати всі процеси, і мені треба контролювати тепло. Знаєш, тепло і тепло на майданчику, от, температуру на майданчику, щоб я могла там охопити максимально всіх увагою, щоб всі змогли поспілкуватися, поговорити і так далі. От мені здається, що навпаки, шапка має дробитися. Шапка має розсипатися дрібними такими філіями класними. Є франківська шапка. Є Вінницька шапка, тобто от запускається по містах, але це тільки там, коли ми довіряємо фонду, коли є волонтери, які я точно можу передати умовну шапку і сказати «збирай». От. Цікаво. До речі, хотів спитати такий ще момент. Завжди цікаво, чому у вас от якась така традиція, якісь нестандартні валюти, в нестандартних валютах давати гроші. Ну, тобто, вона, звісно, забавна, але з іншого боку, ну, як би, з точки зору чистого функціоналу, завжди, щоб воно було в гривнях або там євро-доларах якихось. Це звідки тому пішло? Тому що, знаєш, коли закінчилися гроші, всі кажуть, що, знаєш, жарт, що
нормально українці ще не поміняли долари. От і нам діти почали приносити свої копилочки. І в тих копилочках були різні монетки, які привозили за кордону, дарували дітям, і вони їх складали. І це така дитяча історія почалася, і воно потім як сніжним комом наростало. А потім хтось почав приносити постійно на шапку вже в 22-му році 20 молдавських лей. І оті 20 молдавських лей, вони з'являлися кожної шапки, і я не розуміла, хто їх приносить. Потім мені відкрили таємницю, що приносить їх хлопчик на прізвище Ротару. Він з Лос-Анджелесу. Він на прізвище Ротару. На прізвище Ротару. Це родич Софії Ротару? Він румун. Ні. Там Ротару виявляється дуже багато. Окей. Це такі, як в нас там був... Мельник, да, Мельник та, Бондаренко. Бондаренко, та. Ось. І він приїхав з Лос-Анджелесу, він працював на кордоні з Румунією, тому що він... історія, він вчив російську мову з дівчинкою з Полтавщини. І коли почалося вторгнення, він сказав: так, а ти знаєш українську? Вона сказала: ну, звичайно. Він каже: вчи мене українською. І вона почала його вчити українською. І він приїхав, знаючи вже трошки українською, російською, румунською і англійською. І він допомагав волонтерити на кордоні. І потім він вже приїхав в Україну і почав ходити до нас на шапку і кидати оці 20 молдавських лей. Потім він пропав, і хтось не приніс. І люди почали в обмінниках закуповувати 20 молдавських лей. Можеш собі уявити? І воно кожної шапки, якщо у нас є 20 молдавських лей, значить шапка вдалася. Це така якась... Якщо не секрет, там непогано, там щось, там 4 чи 5 гривень одна молдавська лея. Це такі, ну, трошки гроші. Прийняти, от. Вони їх знайшли, це ж невільно конвертована теж валюта. Та, от привозять. Хіба що з Одеси, напевно, ну, я не знаю. Ні, вони є в обмінниках українських, так що нормально, так. Можна купити. Ніякої неповаги, я просто того, що, ну, дійсно ж такі достатньо екзотичні гроші, хоча це вроді наші сусіди, звісно. Традиції, які, знаєш, які там беруться. Мені що там інколи влітку привозять класного копченого ляща от такого на аукціон. І можеш собі уявити, особливо люблять знущатися, він не смертить, він фантастично пахне. І коли я стоїть... ненавиджу рибу, пані Саня. Зараз... Не намагайтесь мене переконати, ні, просто зараз, я поганий приклад. Зараз слухачі, які йдуть в машині під тою спекою, хочуть ковтнути... Вони можуть пити, у них нема що пити. Яка риба? А тепер уяви собі, за моєю спиною стоїть симфонічний оркестр. Так. Спека. Я стою з тою рибою, вона пахне божественно. В них кадики ходять отак, знаєш, просто з тими скрипками. І це було дуже... Вони її купили. Ну, так що нормально все. І потім нормально розділили. Але забрав розділили. Всіх, що в диригент не забрав, так? Мало бути закінчення історії. Розділили між собою, так. Ясно. Ну, напевно, що я ще можу, звичайно, запитати про нашапку. Якісь моменти, які найбільше запам'яталися, якісь, не знаю, от саме ці речі, які от найбільше врізались серед, скільки ви сказали, вже цих 300 фактично. Кожна шапка – це якийсь прикол, він постійно відбувається. Але дуже зворушливо, коли на шапку зробили перше освічення. Коли на шапку ми гуляли весілля. Коли таке було? Ми гуляли весілля. Тобто весілля було так сказати? Прямо та на шапці, так. Прямо на шапці ми гуляли весілля. А хто, якщо не секрет? Це онучка, це наш, ну, це наші друзі, які ходили на шапку, тепер він у війську. От, і він сказав, що якщо я буду гуляти весілля, то тільки зі всіма своїми друзями на шапку я прийду і ми відгуляємо. От, у нас була історія дуже зворушлива, яка, ну, зараз типу модні гендер-паті, от, коли визначають стать дитини. Ну, що? Ну, це називається, коли, знаєш, коли там батьки не знають довго, хто в них народиться, і потім там сюрприз. А, ти, Господи, хто... а то, знаєте, мені маленький Трамп прокинувся, коли сказав. Не то пальто. І нам принесли довідку з УЗІ, вона була закрита, і ми збирали кошти на хлопчика і на дівчинку, як на весіллях, ну, тобто голосував зал, і таким чином ми теж збирали донати, і потім відкрили цей конверт, і ми дізналися, що буде хлопчик, от, і клас. Ну, тобто все одно це все пішло в шапку. Тоді класна ідея. Так, коли люди з весілля віддають, знаєш, вони збирають на весіллі кошти і приносять нам просто на шапку кидають. Коли мені, знаючи, що на шапці буде блюз, з Чикаго перераховують $2000, просто тому, що вони не можуть повірити, що божевільні українці в 22-му році, після якогось шаленого обстрілу, сидять в якомусь київському клубі, грають блюз американський, та, і вони там кидають 2000. Тобто це, от кожна шапка, вона приносить таку історію дуже-дуже-дуже класну і дуже круту. От. Коли наступна? Давайте проанонсуємо. В четвер, післязавтра. Так.
І ну, давайте кілька наступних. Так, і в нас має бути якраз рок-н-рольне весілля, тому що Олександр Ремес, це команда «Руки в брюки», нарешті знайшов свою ту єдину. І коли я дізналася, хто його єдина, це було теж прекрасно. Даша Давидова, фантастична співачка, Ака Матільда, а тепер вона сестра-близнючка, і я її називаю «Скользаюча красота», тому що всі тільки звикли до її якогось псевдоніму, знаєш, і він тут змінюється, і потім всі починають шукати її музику. Але вони дуже сильні музиканти, і вони мають об'єднатися. У нас от репетицію маємо провести. От як це буде, подивимося у четвер. От. І по місцях, може, найближчі 2-3 тижні, щоб проанонсувати, це буде, може, людям це буде зручно. Пепперс, це буде Пепперс, буде цього разу Ремус, потім приїде Лаура Марті з Наталією Лєбідєвою. Це фантастична джазова співачка українська, яка робить дуже багато для України зараз за кордоном, і от вона приїжджає і зіграє в нас. Потім буде Саша Буль, от нарешті теж вирветься з фронту для того, щоб поспівати. В нас 2 роки, я чекаю, поки його відпустять, от цей момент настав. Так що от такі три. Це все буде в одному і тому самому місці, ви можете знайти анонси. Це все от. В Пепперсі? Це в Пепперсі, так. Угу. Там літній майданчик, і там просто зараз дуже зручно там на літі грати. Ну, можна сказати, що зараз Пепперс багато в чому базовий клуб для наших. Зараз так, тому що ми побудували там літню сцену. Я зрозумів. Угу. До речі, цікаво, я там не був ще на літній сцені. Це де? Це там в дворі в цьому моменті? Ну, прямо перед клубом. Ти ж от клуб, перед ним там є місцина, там та. І ми там зробили. Та й нам, до речі, безкоштовно і Андрій Козілков зробив, так що величезне дякую. Надав нам все. От. Ну, це прикольно, це на арсенальні, друзі. Ну, коротше, зайдіть, подивіться, це не проблема адресу знайти. Ну, і так, щоб підсумувати цю розмову про нашапку, мені просто дуже цікаво зрозуміти от такий момент. От, не те, що там найбільш зворушлива історія, але от якийсь, напевно, найбільший здобуток, як вам здається, який був через нашапку. От що це? Ада Миколаївна Роговцева. Докладніше цього місця, будь ласка. Ада Миколаївна Роговцева. Я просто зателефонувала Каті Степанковій. Ми тільки-тільки починали у 22-му році, це було навесні. І я кажу, а давай зробимо, щоб Ада Миколаївна прийшла. І вона каже, давай. І вони зробили, в неї є дуже класний літературний такий, така вистава, моновистава, де вона і їй допомагають з різних вистав її, які вона грала. Різні актори долучилися до неї. Це була Катя Степанкова, до неї Ларисочка Руснак, на секундочку, теж народна артистка України. Ось, і вони читали, ну, але Ада Миколаївна, яка тримає просто в свої 80 з гаком років, розумієш, в тій спеці, вона стояла в маленькому подільському дворику, в нашому там захаращеному такому, який ми відмиваємо щороку. І це була якась фантастика, знаєш, якусь за капелку на Подолі стоїть скарб, і люди сидять просто перед нею, просто небо, жодних бар'єрів, і це так круто, неймовірно. В неї ще тоді тиск зашкалював, але вона все одно прийшла, і вона все одно відіграла. І це було класно. От. І нам не відмовляє Лесь Подерев'янський, наприклад. От це просто, так. Ну, тобто для мене є такі здобутки, знаєш, коли от Лесь не відмовляє, Алла Миколаївна не відмовляє, Жадани Собаки не відмовляють. Хто ж вам відмовляє, пані Соня? От мені це ж цікаво. Чорна книжечка. Ні, я ще раз підкреслюю, друзі, цей ефір так і буде називатися. Чорна книжка Соні Сотник. На могилі не Яворину, а просто виб'єте на стелі імена, хто мені сказав ні. Да, на могилу спорожніть сечову міхурину. Тим, хто не приходить до Соні Сотник. Так. Там рибувати можна багато кого. Від цієї історії ми цього робити не будемо, бо куди вже сваритися, з ким, боже, так сусідів посварився. Просто, знаєте, мені правда дуже цікаво, в якийсь момент часу, не те, щоб от як ви не те, що там заходити сили, це продовжити. Просто благодійність насправді це ж дуже важка робота. Не всі це розуміють, бо воно ж якби ну як віз, в тому сенсі, що воно треба тільки тобі по великому рахунку. Ти не зробиш, нічого не буде. Де ви собі знаходите? Я розумію, що це найбільш ідіотське питання. Ні, в мене на нього дуже пряма відповідь. Антидепресанти. І це не жарт. Я приймаю антидепресанти, і таким чином я можу прокидатися зранку, вставати з ліжка зранку, збирати себе докупи. А що воно дає, антидепресант? Що воно дає? Мені ж для себе цікаво. Я тепер не буду. По-перше, треба все ж таки з консультацією, без консультації лікаря. Це не всі антидепресанти однаково корисні. От, це треба проконсультуватися. В моєму випадку, оскільки це почало впливати на фізіологічні проблеми. Та. Тобто це тебе просто, в тебе оці качелі емоційні, та, які в тебе відбуваються, то густо, то пусто, то ти регочеш, то ти плачеш, воно тебе вирівнює. Просто ти стаєш рівніший, спокійніший. І от там, коли велике потрясіння,
ти швидше збираєшся докупи, тобто ти швидше приходиш до себе. Воно, знаєш, тобі здається інколи, що ти стаєш менш емпатичним. Ну, звичайно. От, але, ну і Бог з ним. От, все одно ти робиш все-все-все, але ти, ну, край раз, ну, оскільки ми працюємо в ефірі, і ти кожен день маєш приходити в ефір і щось говорити людям, і бути притомним, і мозок має працювати, для мене це був вихід. Ну, я зараз закінчую курс, от, і сподіваюся, що буде рівно. Тепер у мене з'явилося, знаєте, таке бажання назвати цей ефір «Чорні антидепресанти». «Чорні антидепресанти», так. В книжці. В книжці. Це вже задовго буде, так? Треба це вбрати. Або антидепресанти, ні, все-таки книжечку. Ні, ну знаєш, тобто хтось там рятується алкоголем, хтось там тяжкими наркотиками. Ну от, власне. Це, вибачте, від себе додам, друзі, ніколи не пийте, коли вам погано, друзі. Пити треба, коли вам добре, коли навколо друзі, коли є що відсвяткувати. Коли ви п'єте, особливо один, і вам погано, ну, це просто брама в пекло, от і все, знаєте. Ніколи вам легше від цього не стане. Алкоголь – це найпримітивніша речовина, яка діє тільки тоді, коли все ок. Ну, це так, від себе. Так що, так, вже краще антидепресанти. 100%. Добре, ну, дякую вам дуже, по-перше, за те, що ви це робите. Це дійсно дуже крутий проєкт. І це не просто навіть вже благодійний проєкт, це дійсно такий, в певному смислі, соціальний феномен. Я не знаю, вам би якусь стрічечку про це зняти, не знаю, невелику, може. У нас є. Що я зі своїми порадами вже відстаю, так? Ми колись сценарієм подавалися на якраз конкурс, і якраз наш фільм переміг. А це коли ми отримали премію? Це було в 17-му році. А, це ще давно тоді є. Це було в 17-му, так, і наш сценарій переміг, але ми так і не зняли стрічку. А, от. От, ми так і не зняли, тому, але кошти, які ми отримали, грант, які ми отримали, ми кинули в шапку сміливо, і вони вже давно відпрацювали свої донати. А вас там на підвал не вивезли за те, що ви не зняли кіно? Ні, це не стосується державних коштів, тому нормально все. І ми узгодили це з донаторами, вони сказали окей. А у нас з вами чудова можливість далі поспілкуватися з легендарною радіоведучою чи радіодіджейкою, як краще? Напевно, все ж таки ведучою, тому що ми діджеї – це ті люди, які працюють виключно з музикою, і вони це роблять класно, обігруючи інтро і аутро. От, і це трошки інша професія. А ви за пультом? Вмієте, щоб я сразу за пультом і значить, все-таки діджей. По факту. Ну, тільки пульс, знаєш, отакий. Ну, так, а як? Ні, ну просто ти дуже круто. Так ти ж сам сидиш, сам це водиш, ефір, сам водиш, круто. В цьому є свій. Ти ж так працювала. Так. Це вже на Music Radio так працювало. І на Music Radio ми працювали за пультом, і на Roxy я працювала достатньо довго, 10 років. Потім, коли одне з наших колегіальних шоу взяло собі звукорежисера, я кажу, так можна було? От зараз у нас є звукорежисер. Так, тепер ми працюємо зі звукорежисером. Виявляється, що, знаєш, коли мозок в тебе трошки не контролює 8 моніторів, 16 клавіш партнера і твою роботу, якось воно легше трошки в ефірі. Ну, ви просто, друзі, зацініть ступінь професіоналізму людини, яка зараз у нас в ефірі. Щоб ви розуміли. Це я тут сижу язиком ляпаю, а тут людина так... Ні, пульт. Це круто. І тому не можу вас не спитати, що відбувається... От, дуже цікаве питання, бо в 22-му році відбулося, мені здається, такий собі ренесанс радіостанції в певному сенсі. Всі вже сказали, та, все, радіо здохне, нахрен це радіо треба, все, ну, ютубчик його сожрет, там за Spotify. Потім в 22-му році, коли раптом не стало світла, всі такі... Ой, клас, а радіо ж продовжує працювати, виявляється, коли нічого не працює. Коротше, дуже цікава ваша точка зору. То радіо виживе, не виживе, що з ним буде, як з ним буде, от дуже цікаво. Ну, історія смішна, та, там скільки ми один одного знаємо, стільки радіо ховають в труні, то телебачення, то ютуб, то кіно. Телебачення хай ховають. Через телебачення радіо помре, через ютуб радіо помре. Не важливо спосіб доставки контенту, важливий контент. Важливо, що ти говориш, а як ти його сприймаєш. Телефоном ти слухаєш радіо, в телевізорі ти слухаєш радіо, що зараз теж можливо. Да, Дікуха, ну правда, є таке. Через інтернет ти слухаєш радіо. Все одно важливий контент. Зараз це модно, зараз радіо можна називати подкаст. Ну, кстати, зверніть увагу, Google подкаст знищується і так далі. Я не знаю. Так, ну, але радіо залишається. А в чому прикол? Як вирок, розумна людина. В чому прикол подкасту? Це типу просто радіопрограма записана, яку ти слухаєш не онлайн, а після, типу, постфактум? Ну, дивись, подкасти є різні. Мені здається, знаєш, інколи, що оця історія з тим, що в мене є фотоапарат і я фотограф, от, а в мене є мікрофон, значить, я буду подкастером. От, а от в мене є скальпель, я чомусь не можу стати хірургом. Це модне слово, я поняв. Це модне слово, і це коли люди починають всі фотографувати.
фотографувати, знаєш, робити класні фото. А всі тепер роблять подкасти. Я роблю свій подкаст, але ясно, що виживаю там тільки з найталановитіше. Тут же ж в радіо же ж кайф в тому, що це єдина історія, яка існує тільки в той самий час, в тому самому місці. Її не може бути завтра, її не може бути, не можеш її перемотати і послухати ще раз. Можна вже тепер, звісно, це те, що тобі потрібно тут і зараз. Це те, що ти обираєш тут і зараз. Там з 30 радіостанцій київських, клацаючи на кнопці, ти, знаючи свій внутрішній стан, зупиняєшся на тій радіостанції, яка тобі підходить. І ти залишаєшся в цьому світі, тому що тобі там кайфово. Або тобі кайфово з тим ведучим, або тобі кайфово з тою музикою, або тобі кайфово з там, не знаю, з брендом, та з тим себе якось там ототожнювати. Це там великі станції. Ну, зрештою, але це класно. Те, що це тільки тут і зараз. У нас було дуже показова історія, коли ми приїхали на ефір, і в нас було офігенно круте шоу. Ми 3 години, просто клас. Що, знаєш, якийсь настрій, таке шампанське, там все бурлило, все кльово і кайфово. І через 3 години ранкового шоу до нас зайшов програмний директор і сказав: класно, але не було світла. І ми зрозуміли, що ми 3 години працювали в абсолютно порожнечу? Ніхто, ні одна людина на землі не почула це ранкове шоу. І воно було найкрутішим на землі. Це був кайф. І ніяке падло не записало це, щоб потім... Ну, звичайно, ні. От в цьому суть. А друга шизофренія, коли ти сідаєш до мікрофона і думаєш, що в цей момент тебе справді ніхто не чує, ти працюєш тільки, знаєш, така... У мене це постійно відбувається. Да? Я вам скажу, коли ти мікрофоном в пітличку говориш, от так, да, ти думаєш, а потім кажуть, нічого собі, ти там навалив, а ти думаєш, а хто слухав це реально? Хто слухав? Ну так, коли люди, які розмовляють самі з собою, фактично, в ефірі. Ну, до речі, так, радіостанція, ну, в телеки виходить там, ти хоча б в камеру говориш, да? Там перед тобою є звук, хоча б якийсь персонал, а тут же ж ти один, і все. І твоя сцена, та, і все, що ти можеш робити, це тільки голос. І голосом малювати прекрасні картини або жахливі картини. Це теж має радіо. А є якийсь ефір, за який вам соромно, Ліді Соні Сотник? Не те, щоб соромно, а моменти, коли ти розгублений. Коли ти розгублений в ефірі. Це, наприклад, було вчора. Ми працювали, і ти розумієш, що в нас веселе-розважальне шоу. Веселе-розважальне шоу. Прильоти пішли. І тут пішли прильоти, і ти не розумієш, тому що немає ще інформації про загиблих, але ти усвідомлюєш, що вони будуть. І це тільки там якесь проведіння Боже, та якщо їх не буде. І ти не знаєш, як це поводити. Ти маєш виходити в ефір, в тебе є запланована якась історія, ви знаєте, це якісь сценарії, там, та, якісь, там, ти розумієш, що тобі треба віддати цю інформацію, проговорити її, в ній є якийсь там розважальний момент. І ти не знаєш, як це робити. Тобто тоді історія щирості, вона, напевно, має бути на передньому плані. Тобто виходиш, кажеш, я не знаю, як вести ефір. Я не знаю, як вести ефір. І тоді це, ну, це не професійно, але це зато чесно. Зато це чесно. Зато це чесно. Тобто я не знаю, як вести ефір. І, тобто не приховувати нічого від своєї аудиторії, в якому стані ти знаходишся. Я просто, знаєте, от ви те, що ви говорите, я от, у нас є, я не буду ці прізвища називати, хрін би собі з ними, але от реально там купа радіостанцій є суто розважального характеру, які якраз от момент таких прильотів, вони продовжують, у них чітка лінія, вони там ага-і-і, там, і от ти це слухаєш, думаєш, бляха-муха, можете рот закрити? Ну, типу, ну, що за хрень відбувається? Ви що, взагалі не здатні якось, змінюватись до обставин? Чи у вас тільки, от, типу, одна тупа програма, і ви її відпрацьовуєте, ви по-іншому не вмієте, чи що? Я от не розумію, чесно. Відчуття того, що відбувається навколо тебе. Це теж... Ти знаєш, це те, чому я не переживаю за ЩІ, за штучний інтелект. Тому що вона ніколи не буде поєднувати у собі прогноз погоди, ситуацію навколо, в якому стані мій чоловік, де він, що відбувається зі мною, що відбувається з кожним з моїх слухачів, яка історія була напередодні і яка історія може статися завтра. І тільки в синтезі оцих всіх аналітичних історій, які в тебе склалися в голові, ти саме такою інтонацією говориш «доброго ранку». Ще це зробити не зможе. Поки що. Угу. Ніколи. Я дуже великий скептик з цього приводу, пані Соні. Якщо що, я, в принципі, напевно, ранений в голову фільмом «Термінатор 2», тому, відповідно, і «Термінатор» з дитинства. Тому я завжди очікую якоїсь... Я люблю всі ці модні прибамбаси, але я все одно думаю, що колись наші смартфони нас з'їдять. Да.
Давай краще смартфони. Давай дочекаємо, давай доживемо до цього моменту, коли нас з'їдять смартфони. Це не оптимістичні вас побажання, не враховуючи обставини. Та я про що й кажу, нам треба ще дожити до тих смартфонів. А ви коли пишете сценарій своїх, особливо ранкових шоу, особливо таких, як ви робите, на папірці, там зараз? Ні. По-перше, за 15 років сценарій один, а сценарій – це один. Рубрика така, то в такому такій годині. Оце є сценарій. А що в тій рубриці, я ніколи не знаю. Тобто це завжди, десь, я думаю, 60% – це експромту. Тому що навіть коли ми підбираємо новини, вони лежать в мене там, я розумію, що це музична новина, але я не читаю її так, як вона написана. Я беру музичну новину і розказую її своїм слухачам, тому що там стільки можна історій, до яких можна причепитися, що зовсім інакше може викрутитися новина. Знову ж таки, в залежності від ситуації, яка сьогодні там сталася вночі. Або де я, де мене носило вночі. От. Яка комендантська година, пані Соня? Де вас носило? Життя ж було і до комендантської години. Я була молода до комендантської години. Я не була ще такою сивою. Все було інакше. До речі, і понятне діло, що всю музику і весь музичний ряд підбираєте завжди ви. Не ви підбираєте, а хто? Ні, не дай Боже, щоб ми підбирали музику і весь музичний ряд. Це було б найжахливіше шоу. Чому? Я не думаю, що всі люди на землі хочуть слухати постійно YouTube, Джетратал, там і Кін Крімсон. Ну на що це? Або там групу Фокус, значить, і от із вкраплення. Ну це вкусовщина. Ми цього йдемо. Ні, в ефірі основний ефір — це перевірені історії на дослідженнях. Це те, що обирає наша аудиторія. Воно просто складено музичним редактором в послідовність, включаючи квоти на українську музику і все решта. От і тому, що якщо ми будемо, але ми можемо. Наприклад, у нас є рубрики, в яких ми радо представляємо якихось нових музикантів, або нові альбоми, або музику, яку ми традиційно не граємо, там в 9.45, або в треш-контролі ми тягнемо реальну діч, яка нам дуже подобається, нас дуже веселить, і ми там тоді знайомимо людей, що є ще якийсь пласт музики, який прекрасний, от. Ну, на грані з жахливим. От. Ну, бачите, прелість музичного редактора, тому що не ви маєте цим займатися. До речі, з приводу квоту, дякую, що ви нагадали. Дуже ця дискусія зараз, вона не те, щоб дуже на часі, але, в принципі, вона ж постійно спливає. Чи потрібно вони зараз, враховуючи те, що відбулося 22-го року, де, в принципі, російська музика вже стала, вона не стала, але окей, мені складно зараз уявити музичного редактора, який вирішить, а давай тільки я поставлю, групу смислових галюцинацій. Не там щось таке. Чи там Моргенштерн. Чи треба досі ці квоти? І чи як вони впливають і вплинули, чи який вони вплив мали на українське радіо в цілому? Я взагалі, як людина вільна, мені здається, будь-яке обмеження, воно не дуже добре працює. Ринок працює краще, ніж обмеження. Але, можливо, свого часу стосовно українського радіомовлення, коли були перекоси, це і зіграло там свою роль. Тому що ми ж не усвідомлювали, що нас використовують. І, можливо, там оце державне регулювання, воно спрацювало. Не дуже воно нічого, як ти розумієш, в головах українців не змінило до 22-го року квотування. Я маю на увазі голови, вони все одно слухали те, що вони. А у 22-й рік це там природнє квотування, яке зробило таким тумблером, воно зробило просто те, що не могла зробити держава всі ці роки. І не знаю, чи вони потрібні, але їх перевіряють. Ні, та я в курсі. Просто зараз, наприклад, мова йде, наприклад, що там, я пам'ятаю, жалілися всякі спеціалізовані станції, що де ми вам знайдемо стільки там джазу українського. Це складно, складно. Джаз програмувати складно, але ми знайшли компроміс. Ми все ж таки граємо, і як директор радіо джаз можу про це сказати. Прошу. Ми граємо і інді достатньо такі. Граємо цікаву українську музику, яку не можна почути в звичайних ефірах, тобто щось незвичне. От. Але це не те, що би мало би бути по задумці джаза як такого. От. Ну, що робити? От. Компроміси є компроміси. Просто мені цікаво, дуже часто говорять, взагалі, в принципі, про модель національних квот. Це ж ми взяли у французів багато в чому, в яких це продовжує діяти вже дуже-дуже-дуже давно, насправді. І мені цікаво, наскільки це діє, у нас же, чи би погодитися з тим, що насправді проблема ж то в чому. Про російську музику я взагалі мовчу, хоча вона досі далеко ще не викинута, це, на жаль, треба теж розуміти. Але ж, наприклад, як конкурувати з англомовною музикою? Ніяк.
Так і не треба. На рахунок французів, не треба розуміти, що французи ввели квоти для підтримки власного продукту, так, а не для боротьби з російськомовним контентом. У нас, на жаль, це була історія для боротьби з російськомовним контентом. Поясню слово «на жаль», тому що коли ти борешся за свій власний продукт, то ти робиш ще дещо, щоб цей продукт з'являвся. Не радіо єдиним і не телебаченням єдиним. Ти робиш, щоб школи музичні були запаковані музичними інструментами. Ти робиш, щоб кожна дитина, яка вчиться музиці, мала вихід на сцену. Ти робиш клуби, ти робиш майданчики, ти робиш фестивалі, як держава. Але тут у нас вирішили, знаєш, що все, квоти, вони мають закрити цю всю історію. Ні, так не працює. Так не працює. Треба працювати, ну, багатогранно. От, а повертаючись до того питання основного, я його забула, до речі, боже, яка я вірю. Ні, ну, це взагалі просто про питання квот, наскільки, яку вони роль зіграли, позитивно, не позитивно, чи варто продовжувати. Ну, я не знаю, чи вони, ніхто аналіз так і не провів, позитивно вони зіграли чи ні. Ми знаємо там конкретно в сухому результаті, що до 22-го року я в тому числі співала російською мовою. От. От у мене дуже велике питання. Я все-таки на розважальному радіо ніколи не працював, хоча завжди мріяв. Ну, мене туди не брали. І правильно робили. Так от я до чого веду? Що от мене, звісно, завжди дуже цікавило, от як відбувався підбір пісень дуже часто, тому що я ж дуже добре пам'ятаю, коли тобі говорили, а ви можете по-русски? Ну, типу, кому це український язик? Ну, це я теж дуже добре пам'ятаю, особливо, коли в середині, в кінці 2000-х сюди не приїхали. Я думаю, ви дуже добре цей час пам'ятаєте. Сюди не приїжджала величезна кількість всякої маскалоти ублюдочної. Тоді це було модно. Власники великих радіохолдингів кликати якусь тварь з Москви, яка говорить, не читайте, давайте нормальну музику, не читайте. Брізгліва морща нос. От, тим не менше, ну от ти включав радіостанції і чув, що ну от було дуже багато російської музики. Я от не знаю, це нав'язувалося, чи просто дійсно от такі були смаки аудиторії, чи це редактори це робили. От як це відбувалося? Це, от якщо подивитися на ці 15 років, коли йшло це дуже активне, агресивне влажування сюди російського шоу-бізнесу, який, в принципі, нас почти підмяв в певний момент. Радіо, ну, давай би говорити про комерційне радіо, задачею якого є заробляти кошти. І для того, щоб заробляти кошти, нам потрібно, щоб нас слухало якомога більше людей. Для того, щоб нас слухало якомога більше людей, ми запитуємо у цих людей, що ви хочете слухати. Тобто це були і запити аудиторії? Безумовно. Ніхто не буде продавати аудиторії те, що вона не хоче. Ну, тобто, якщо ти розумієш, що це дослідження, ось ми ставимо там 750 пісень, там 500 з них українських та 350 російських, а потім у нас є дослідження, аудиторія хоче слухати ті 350 російських пісень. На жаль. А от тоді я не можу вас не спитати, тому що, знову ж таки, ви з тих людей, які от прям дуже, як енциклопедія українського радіо, ви ще дуже добре пам'ятаєте ці часи. От я як школяр дуже ще добре пам'ятаю кінець 90-х, коли був такий справжній ренесанс української музики, культури, території, а там по-по-по. І потім десь на початку 2000-х. Отак робить так щолк. І ми, ну я просто бачив, як заходили великі російські гроші, медіа і так далі. От мені завжди цікаво, цей процес був керованим чи не керованим? Ну тому що дивно, спочатку, от, типу, в кінці 90-х всі хотіли слухати українську музику, все було класно, Ірина Білик співала українською, потім хлопися, вона починає співати російською, і всі раптом починають хотіти 300 російських пісень. Ну як-то так це виглядає трошки? Чогось, я теорії змови в цьому не бачу, це не так. Але коли класно, коли наші артисти виросли, вони досягли якогось піку тут, і вони розуміли, що заробляти більше грошей в Україні вони вже не зможуть. Якщо їм потрібно більше грошей, то треба виходити на інші ринки. Клалося на мапі дві історії. Ось тобі Європа і Штати, ось тобі Росія безкінечна. Вибір Ірина був, Білик спробувала польський альбом випустити. Геніальний альбом, до речі, був, класний альбом. Вважаю. Класний альбом. Але вона польській аудиторії не сподобалася. На жаль. А російській аудиторії Ірина Білик сподобалася. Розумієш? І все. От і все. Тут це виключно заробляння коштів. Тобто ви вважаєте, що не було моменту продуманої експансії російського шоу-бізнесу сюди, особливо на рівні саме менеджменту, нав'язування певних речей, переманювання артистів, свідомого переманювання? Я артистів. Думаю, що українці трошки вдарилися в заробітчанство. Ми не такий великий ринок були для росіян. Ми були частиною ринку, та? Тому що Казахстан був такий самий і лишається. Тобто вони, ця експансія була всюди. Ми не є унікальною історією. Всюди нав'язували руський мір.
через шоу-бізнес в тому числі. Для того, до речі, тут цікаво, знаєш, менше з радіо поговорити, більше з телеками, тому що оці колаби. Тільки це взагалі, я ті, хто там працював, це моя окрема тема. Постійні колаби з російським шоу-бізнесом серйозні, оце була історія. А ти запитаєш, для чого? Вони кажуть, ну рейтинг, конечно. Розумієш, і все. І тут, ну, коротше, ми всі стратили, давайте будемо чесними, ми всі стратили. Ну, я тоді нам не працював, вибачте, будь ласка, я ні. Да, скажу відверто. Я проти цього тоді, я в друкованій пресі, і тоді в мене було, свого часу навіть виграний конкурс був приказ про радіоринок, де я розписував про як наші великі мережеві радіохолдинги займаються, от це все, про що ми з вами говоримо. Ну, менше з тим. Так, щоб підсумувати цю тему, мені просто дуже цікаво, чи якісь такі ваші відчуття. Тобто ви вважаєте, що от реально перелам все одно в головах стався тільки після 24 лютого, не раніше? Так. На жаль, не раніше. Він не зворотній цей перелам, чи ні? Охо-хо. Це така тваринна історія, мені здається. Мені б дуже хотілося, щоб він був незворотнім. Але для того, знаєш, для всіх тих, хто був в 14-му році на Майдані, 14-й рік був незворотнім. Тому що з'явилося слово «гідність», і гідність стала частиною ДНК цих людей. І оцю гідність не втрачають і в 22-му. Якщо в 22-му році у більшості українців теж з'явилося слово «гідність» в голові, то тоді зламу не буде. Якщо це просто страх, то це дуже швидко, пофіг кого боятися, знаєш. Тобто це може бути перекидання дуже швидким. Хочеться, щоб це була внутрішня історія того, щоб людина відчула себе собою. І щоб вона хотіла, щоб до неї ставилося як до людини все її життя, а не частину. Просто я дуже не те, що боюсь, але знову ж таки, за моїми враженнями, може це просто звичайно, чим тим, що чимало людей переїжджають зараз там з Харкова, там ще з якихось, ну, російської мови стало відчутно більше за останній рік. І, чесно кажучи, мене це неймовірно дратує, як людину з російськомовного народження, яка свідомо прийшла на українську мову. Я просто не розумію. Тобто, і коли я чую, наприклад, як підлітки спілкуються російською, чи там якісь на якомусь дитячому майданчику діти російською спілкуються, я ж розумію, що це батьки. Ну це ж батьки, ніхто інший. Це батьки спілкуються російською мовою. Я не можу зрозуміти. А я вже мовчу про російську музику. От що може спонукати, от, наприклад, після вчорашньої історії, да, взяти, прийти після цього і включити російську пісню? Я просто, от чесно, може ви поясните? Ну, я чесно, це у мене вже, напевно, може я вже старий чим разом, але я не розумію, як це працює в голові. От як? Тобто це, нема зв'язку у людини, да? Ніякого. Напевно, так, по-перше, ти будеш здивований, але дехто губить зв'язки. От, ну це, ну... Як це працює? Ну, може ви поясните реально? Ну, я не поясню, це до психотерапевтів, психологів і до... лікарів. Ну, як? Ти ж не можеш свій мозок вставити людині. Не можеш. Я пробував, не виходить. Ну, не виходить. От щось там десь якийсь збій матриці. От, ну, мене фізично нудить. Власне. Мене фізично нудить, та, від цього. Але... Віжаш, коли ДДТ. Да. Неможливо слухати, вже реально неможливо. А те, що раніше подобалось, не? Я навіть не слухала. Один раз я слухала якусь російську пісню, ну, і то, знаєш, це було, якийсь був кит, хтось там написав щось, ну, понятно, на підтримку. Ура. От, декілька. Один раз спробувала послухати, знаєш, це було спеціально. Як пігулка. Чи працює, чи не працює. Щось, що мені подобалося тоді, там, ну, до, да, в дитинстві, тому що ми росли все ж таки в Радянському Союзі, і не вийшло. Не вийшло, так. Не вийшло. Але і що з тим робити? От чому я питаю про незворотність. Розумієте? Понятно, що багато людей, як ви дуже правильно сказали, на страху в 22-му році там почали кричати «Добрий вечір, ми з України», не ділили себе вишиванку. Ну, якби окей, а далі що? А далі ти продовжуєш говорити російською мовою, так? Ти ж розумієш, історія не в наклейці на машині, не в вишиванці. Історія в тому, що ти... історія була вчора наша, коли ти встаєш і йдеш допомагати людям. Оце наша історія має бути. Не давати образити нікого, це має бути наша історія. Ну і з російською мовою ми ще будемо довго битися.
Ну, в грузинів це якось, до речі, дуже класно вийшло. Напевно, ти помічав, коли ти приїжджаєш в Грузію, молодь не говорить російською, вони говорять виключно грузинською і англійською. Нічого до того не голосують за... Ну, але це, бачиш, ніякого зв'язку немає з тим, що відбувається в Криму. Вони хоча б себе русскими не вважають, уже спасіба. Да, да, бо у мене іноді таке враження, що ті... От людина, яка говорить в Україні російською мовою, вона ким себе вважає? От вона хто? Ну, я українець? Чи як це, от, як це працює? Я думаю, тут історія наступна. У мене чоловік, який з 14-го воює, року на фронті, та, він говорить російською мовою. От, власне. Він говорить російською мовою. І єдиний, але він знає дуже класну військову українську мову. Тобто, оця, знаєш, ця канцелярщина, він говорить в своїй російській термінами військовими українськими. Це, по-перше, безпека. От, а по-друге, він настільки довго працював з документами коли свого часу, що він просто інакше не знає, він не знає цих слів російською мовою просто. І вони в нього, знаєш, так, як дуже смішно інколи. Да, там, да. Та. Згідно відповідно, да, та, да, оце, да, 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 там, типу, алкоголь, знаєш, да, це, да, це, да, така, має. Ну, коротше, там дуже багато приколів. От, ну, така, і він, ну, як людина військового, знаєш, який там переїжджав і мріяв про, сміявся, він завжди жартує, що він принципово не вчив англійську мову в школі, тому що вірив у перемогу комунізму і нашу тоді англійська мова, якщо всюди буде виключно російська. Ну, не сталося, бачиш. От. Так що я не знаю, ну, тобто, я його не менше люблю від цього і говорю з ним українською, і він зі своїм похресником тепер вже буде говорити українською, мусив вивчити. Так що тут, може, діти навпаки будуть вчити старших. Хотіло. Угу. Це про незворотність. Я ж чому і кажу, тому що мені дуже, я теж просто дуже боюся знову якогось відкату, який був і після 14-го року, і після 90-х років, розумієте. Третій раз це переживати я вже не хочу, чесно. Я думаю, що я вже можу зробити, щоб це зупинити. І розумію, що нічого. Ні, відкат все одно якийсь буде, ну, не такий. Знаєш, воно ж типу раз. Ну, не маятник, це понятно, спільні настрої це маятник завжди. Краще, щоб, як це буде, відкат це зрозуміло, а накат був більший, ніж відкат. Тоді поступово це якось буде еволюціонувати. Дай Бог, просто, напевно, тут тільки твій особистий власний якийсь приклад, хоча чорт його знає, я не знаю. Ну, наприклад, я думаю, для багатьох вже був приклад, що ви стали повністю україномовною і в творчості своїм. Це ж приклад для вашої аудиторії? Ну, не знаю. Ніхто вам чого не говорить з цього приводу жодного разу? Ні. Та ладно. Ні. От ні, не вірю. Ні. Ну, я в ефірі я завжди працювала українською. Ну, це понятно. От. А з творчеством я зав'язала все. Так що поки ніхто мені нічого не говорить. Ну, я думаю, з творчістю ми точно не зав'язали. Леді. Лідія Соня, да. І, до речі, дуже вам бажаю, щоб ви до нього, до цієї творчості все-таки повернулися, бо це хорошо. Творчість лікує краще, ніж антидепресанти, вам так не здається? Ну, серйозно? Ну, і вона і калічить. Як антидепресанти, якщо їх там... Я зараз, як людина на антидепресант, давай зараз це не бігати оце, знаєш? Туди-сюди, треба зафіксуватися трошки. Я зрозумів. Щиро вам дякую за те, що ви робите, і за нашапку, і за всі ваші інші активності, яких дуже багато, там про всі не згадаєш в одній програмі. І за вашу прекрасну радіопрограму, і за те, що ви так багато років працюєте на радіо, і дуже багато людей, які з вами, я думаю, ще починали, вони вже і забули, що таке виходить. Я виріс на ваших ефірах оце, да? Я цього не сказав, зверніть увагу. Я просто маю на увазі, що це дуже круто, коли ви цим займаєтесь, бо це дуже круто, знову ж таки, ну колись мені подобалася фігура Ларі Кінга, під кінець життя він, звісно, зовсім мудаком став, ну це не важливо, він уже помер, туди йому і дорога після того, що він почав робити, менше з тим. Але історія, коли людина, от, знаєте, от історія життя, коли ти от все віддаєш своїй програмі. От, ну це ж про вас. Це круто. Угу. Тому бажаю вам, щоб, як кажеться, щоб всі. Ну, ви розумієте, так? Да. Дякую вам дуже за розмову, побачимось, почуємось.